Вінниця знову з гарячою водою. Мерові Сергію Моргунову вдалося розблокувати подачу газу Вінницямісктеплоенерго. Запускати котельні почали зранку, тож до кінця дня послугу централізованого гарячого водопостачання планують відновити в повному обсязі. Міські управлінці також очікують, що уряд якнайшвидше виконає усі свої зобов'язання по меморандуму, що підписав взимку з Асоціацією міст України, і зрештою вирішить проблеми теплогенеруючих компаній. Це необхідно для стабільної роботи підприємств по всій країні і якості послуг, що вони надають споживачам. Адже попереду опалювальний сезон. Я говорив, що ми докладемо усіх зусиль, щоб з червня крани в оселях знову були гарячими. І радий поділитися новиною, що питання вирішено. Причому навіть раніше, ніж розраховували за таких умов. Наші перемовини з керівництвом «Нафтогазу» дали свій результат.